Зарплати військовим виплачуватимуть державні банки. Так вирішило Міноборони і завзято приступило до впровадження новацій. Причиною тому стало повідомлення, що українські військові, які перебувають у Мукачевому і Білій церкві, користуються зарплатними картами дочірнього російського банку. Його представники інформацією спростували. Та уряд все ж таки приступив до переоформлення, чим викликав хвилю обурення військових та їхніх рідних. То що ж тим дітям тепер робити? Банківська карточка не буде оформлена сьогодні чи завтра без документа відповідного. А щоб зробити новий паспорт, це, звичайно, пройде час. А що ж тим дітям робити? Їм що, не їсти ні хліба, не пити ні води? Можливо, необхідність якась і є, але це не на часі. Тому що якраз коли потрібно боронити кордони країни, будуть наші солдати думати, як передати гроші дружинам, як змінити ці картки. Це зовсім не на часі. Вибирали ті банки, в яких було зручно них обслуговуватись, щоб передавати гроші своїм рідним і близьким додому. У когось жінки, у когось матері, у когось батьки. Тобто вони передавали ці гроші за рахунок тої системи, яка є в деяких банках. Переводами робили. Якщо їх зараз переведуть той самий Ощадбанк, їм пропонують Ощадбанк, Укрексімбанк чи Укргазбанк, наскільки мені відомо, там можливості перевести гроші з картки на картку немає. На переоформлення зарплатних рахунків військових об'ємом майже 8 мільярдів гривень на рік відвели півтора місяці. А поки триватиме цей процес, жовтневу зарплату бійцям уряд вирішив виплатити готівкою. Я спілкувався з хлопцем, який знаходиться в АТО. От. Ніхто не знає, що заробітна плата за жовтень місяць буде їм приведена готівкою. Вони кажуть, карточки у жінок. А як жінка отримає ті гроші? Це нісенітниця і дурниця ввести в зону АТО, на місця бойових дій, мішки з грошима. По-перше, не кожен солдат зможе їх зберігати. Це брати свою зарплатню, яка чимало в наш час, брати з собою на полі бою. Це буде мародерство, це будуть крадіжки. І наші діти будуть просто-напросто ще з одної сторони там не захищені. Після масових протестів Міноборони призупинили перевод виплат зарплат військовим на карти держбанків. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав радник президента України Юрій Бірюков. На цьому тижні спеціальна комісія має визначитись, які ж банки виплачуватимуть військовим зароблене. Вадим Потатуєв, телеканал Віта.